Вітаю вас в студії в прямому ефірі телеканалу «Миколаїв», друзі. Час хвилюватись, і сьогодні ми з вами хвилюємось про протидію насильству в сім'ї, а також про реалізацію сімейної політики в області. А хвилюємось ми разом з заступником директора департаменту соціального захисту населення Миколаївської облдержадміністрації Тамілою Сірбульовою. Наш контактний телефон 47 74 72. Якщо у вас є питання, телефонуйте, ми на зв'язку. Таміла Володимирівна, доброго дня. Доброго дня. Рада вітати вас в нашій студії. Хоча і хвилювання у нас з вами сьогодні на таку декілька сумну тему, так? Адже протидія насильству в сім'ї. Втім, 25 листопада, друзі, Міжнародний день боротьби з ліквідацією насильства над жінками. І тому, Таміла Володимирівна, можливо, почнемо саме з цієї дати, так? Ми вже перемогли насильство. Ну, не будемо так оптимістичні, тому що упродовж декількох років, в період з 25 листопада по 10 грудня, в усіх регіонах України проводиться акція «16 днів проти насильства», в рамках якої проводяться заходи з попередження і подолання насильства в сім'ї. Міжнародна акція «16 днів проти насильства» ініційована Центром жіночого глобального лідерства ще в 91-му році. З метою привернення уваги громадськості до проблем насильства в сім'ї, а також активізації діяльності державних структур і громадських організацій з метою захисту прав жінок та формування ненасильницької ідеології в суспільстві. Дати проведення акції, вони є символічними, тому що вони поєднують заходи проти насильства стосовно жінок та дії щодо захисту прав людини, підкреслюючи, що будь-які прояви насильства над людиною, незалежно від її статі, це є порушення прав людини. Так, 25 листопада це увесь світ буде відзначати Міжнародний день боротьби за ліквідацію насильства над жінками. Офіційно цей день був оголошений Генеральною асамблеєю ООН у 99-му році, але початок його відзначення, тобто відзначати його почали з 1981 року в пам'ять про трагічну загибель трьох сестер Мірабаль, які були жорстоко вбиті під час диктатури домініканського правителя Рафаеля Трухільо. 1 грудня відзначається Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Ви знаєте, такі сумні дати. Сумні дати, так. Протягом цих 16 днів йдуть не дуже, скажімо так, веселі дати. Тому 1 грудня відзначається Всесвітній день боротьби зі СНІДом. 2 грудня – Міжнародний день боротьби за скасування рабства. Він пов'язаний з датою прийняття також Генеральною асамблеєю ООН Конвенції про боротьбу з торгівлею людьми. 6 грудня – це річниця Монреальської різанини, коли, ви знаєте, 14 жінок-студентів було вбито лише за те, що вони були феміністками. І 10 грудня – це Міжнародний день прав людини. Уряди країн-членів ООН 10 грудня 1948 року визнали права людини на життя, на свободу та недоторканність для всіх без винятків, підписавши загальну декларацію про права людини. Мета цього проведення цієї акції «16 днів проти насильства» є привернення уваги громадськості до актуальної, я вважаю, для українського суспільства проблеми – це подолання і насильства в сім'ї щодо жінок, також це жорстоке поводження з дітьми, протидії торгівлі людьми, забезпечення рівних прав і можливостей жінок і чоловіків. У Миколаївській області розроблено відповідні заходи – це проведення круглих столів, семінарів, тренінгів, лекцій, тематичні бесіди –
Напередодні акції в обласному гендерному центрі було проведено семінар-практикум «Міжнародний досвід боротьби з насильством у світі та українські реалії». Тамила Володимирівна, незважаючи на те, що ми будемо відзначати Міжнародний день боротьби з ліквідацією насильства, насильство, на жаль, є в нашому суспільстві, не лише в нашому суспільстві, а й в світі. Але світ – це там, а ми тут. І тому, будь ласка, яка ситуація складається саме у нас, в Миколаївській області? Ну, згідно із статичними даними, які кожного місяця надаються до Міністерства соціальної політики, кількість звернень щодо насильства в сім'ї в Миколаївській області на 1 листопада складає більше 2000. Тобто це стільки звернень, які надходять не тільки до управлінь соціального захисту населення, а і до Національної поліції, і до служби у справах дітей, служби у справах сім'ї. Якщо порівнювати з минулим роком, то кількість звернень збільшується. Збільшується? Збільшується, так, тому що на сьогодні їх більше 2000, минулого року це було десь 1900. Також збільшується і кількість звернень взагалі від жінок. Тобто насильство зростає, виявляється, так? Ну, я не скажу, що зростає, може так не можна казати. Але раніше звернень, менше звернень так, було. Люди зверталися. На сьогоднішній день вже звернень більше. Тому за даними соціологічних досліджень, майже половина населення України потерпає під різні форми насильства в сім'ї. А його третина стискається з жорстоким поводженням з боку членів сім'ї в дитячому віці. Тобто, ну, ви розумієте, якщо дитина проводить свої дитячі роки в сфері жорстокості, і вона бачить насильство в сім'ї, тобто вона приймає це як за правило, і вже коли вона сформована, вона вважає, що це не порушення, що це норма. Тому, коли в такій сім'ї є насильство, то дитина усвідомлює це як правило. Тобто все закладається саме у родині? Вважаю, що так. Таміла Дімна, будь ласка, зараз ми говоримо про види насильства. Ну, не хотілося б, але все ж таки, якщо ми вже говоримо, хвилюємось саме про це, які види насильства існують? Ну, щоб люди знали, і якщо що, звертайтесь. Насильство в сім'ї – це будь-які навмисні дії, що завдають шкоди фізичному, психічному, моральному здоров'ю та порушують закон. Це система поведінки, а не, як вважають, окремий випадок. Насильство і дотримання дисципліни – це не одне й те ж саме, тому що якщо в сім'ї встановлені якісь рамки, і дитина вважає, що це її примушують зібрати іграшки після гри, або скласти речі, щоб вони були в якомусь порядку, то це не є насильством, це дотримання якихось правил дисципліни. Існують такі різновиди насильства, як фізичне. Це застосування дорослими людьми сили, тобто це побої, дряпання, удари. Також є сексуальне насильство. Це будь-яка сексуальна поведінка, що нав'язується проти твоєї волі. І економічне. Економічне насильство – це позбавлення або майнових прав, або обмеження в них. Тобто відмова в коштах там, на їжу, на придбання теплих речей, засобів гігієни. Ну, тобто такі три види розрізуються насильства, як фізичне, сексуальне і економічне. А як ви вважаєте, наприклад, на ваш погляд, Таміла Володимирівна, що є таке родина в сучасному порозумінні? Якщо все закладається саме в родині, що ж в сучасному суспільстві, яку роль вона відіграє? Родина являє собою організовану соціальну групу,
А її представники пов'язані між собою не тільки спільністю побуту, але і взаємною моральною відповідальністю, соціальною необхідністю. Звідси, мабуть, і пішов такий вираз «сім'я – це осередок суспільства». Звичайно, сім'я належить до найважливіших суспільних і державних цінностей. Для дитини родина – це своєрідне середовище, в якому у дітей складаються умови і психологічного, і психічного, фізичного, інтелектуального та емоційного розвитку. Необхідно відзначити, що в міжнародному співтоваристві День сім'ї заснована теж Генеральною асамблеєю ООН і ще в 93-му році. І відзначається День сім'ї, Міжнародний день сім'ї 15 травня. Відповідно, є і Український день сім'ї, який теж встановлено указом президента України, який підписаний в 11-му році. І цей день в Україні відзначається 8 липня. 8 липня. Ну, це дуже добре, що і в нас є такий день, який нагадує про необхідність збереження саме родини, сім'ї. Так, так. Таміла Володимирівна? Таміла Володимирівна, є ще одне таке жахливе явище, яке, на жаль, присутнє і в нашому суспільстві, і в світі. Це торгівля людьми. І незважаючи на те, що ми живемо вже в якому ми? 21-му. Ой, я вже і забула. В якому? В 21-му столітті, так, так швидко минає час. В 21-му столітті, але, на жаль, це явище продовжує існувати. І в нас Миколаївська область не виключення? На жаль, ні. Ми з вами в липні місяці напередодні Всесвітнього дня протидії торгівлі людьми зустрічались і обговорювали це питання, цю тему, болючу тему. З липня 13-го року Департамент соціального захисту населення в області визнано органом виконавчої влади, який здійснює реалізацію державної сімейної політики, питанням, одним з питань – це є протидія торгівлі людьми. У Миколаївській області 17 громадянам вже встановлено статус особи, яка постраждала від торгівлі людьми. Взагалі, по останнім даним, близько статус особи постраждала від торгівлі людьми в Україні мають близько 400 осіб. За 17 рік майже 150 осіб отримали цей статус. Хочу сказати, що, може, впливає інформаційно-роз'яснювальна робота, але люди звертаються більше, ніж попередні роки. Вже за цей період часу, коли ми з вами зустрічались в липні місяці, по сьогоднішній день встановлено двом особам статус особи постраждалої від торгівлі людьми. І на сьогоднішній день ще два пакети документів направлені до Міністерства соціальної політики для розгляду по встановленню статусу осіб, постраждалих від торгівлі людьми. Але хочу сказати, що по даним Міжнародної організації з міграції з 2000 року виявлено більше 13 тисяч осіб, які постраждали від цього, я вважаю, ганебного явища. Ну, дійсно, ганебне явище, так. Так, оскільки торгівля людьми визнана міжнародною проблемою, то ви розумієте, що вона не може бути вирішена на рівні однієї країни. Також в липні я теж казала про те, що є звернення до Департаменту соціального захисту населення від декількох матерів в тому, що на території Росії їх діти потрапили... Так, ми вже да, ви говорили про це. Відкрите так? кримінальне угу. провадження. Діти знаходяться в СІЗО в Росії. До цих пір? До цих пір, так. На жаль, в Росії Росія не визнає такого, що є на території Росії, як торгівля людьми.
Ну, ми продовжуємо свою роботу, і вже є в нас одне звернення, тобто від хлопця. На сьогоднішній день ми розуміємо, є інформація, що таких дітей, хлопців Миколаївської області, 14 осіб, але ми вважаємо, що їх набагато більше. І це болюче питання, оскільки не завжди, навіть розуміючи, що особа потрапила у це, в ситуацію торгівлі людьми, ми їй можемо допомогти. І те розуміння, що Росія – це, ну, скажімо, на сьогоднішній день це ближнє зарубіжжя, де такі ж славяни, як і ми, і не можуть відноситися до людей таким чином, але 49% від загальної кількості осіб, які постраждали від торгівлі людьми, це особи, які постраждали на території Російської Федерації. Десь 15% це на території Польщі, 13% на інших територіях країн співдружності, і десь 11% це Туреччина. На жаль, в Україні теж є випадки торгівлі людьми, і десь 6% громадян від загальної кількості, це які постраждали від цього явища на території саме в нашій країні. Саме в нашій країні. Це питання кожного року, воно набуває все більшого, скажімо так, ну, статусу такого важливого питання. 25 листопада в Миколаївській області була з візитом моніторингова група, яка перевіряла, який стан роботи в цьому напрямку. 25 жовтня, можливо? 25 жовтня, так, вибачаюсь. І в даному випадку визнали роботу достатньою. Департамент соціального захисту населення активно співпрацює з громадською організацією «Любисток», яка проводить в рамках проєкту, проводить навчання між спеціалістами, які працюють в районах і в містах з даного напрямку. І реалізація цього проєкту, в якому ми працювали з 13-го року, спеціалісти змогли отримати необхідні знання, щоб і вони могли виявити таку людину і правильно з нею спілкуватись. Тому що людина, яка потрапила в таке жахливе явище, сама розуміючи, коли людина звертається до управління соціального захисту населення і починається опитування, тобто складається опитувальний лист для направлення для Міністерства соціальної політики, то взагалі вважається, що це, ну, не може бути такого. Жахливі речі розповідають. Тому на сьогоднішній день в області створена координаційна рада, на якій щоквартально розглядаються питання не тільки торгівлі людьми, а й насильство в сім'ї, і гендерна рівність. Тобто всі питання, які відносяться до реалізації сімейної політики в області. Також в області рішенням сесії обласної ради прийнята соціальна комплексна програма підтримки сім'ї та дітей, забезпечення рівних прав і можливостей. Під цю комплексну програму виділяються кошти з обласного бюджету для проведення інформаційно-роз'яснювальної роботи та для проведення семінарів і обучень, для того, щоб обучити, навчити фахівців, які безпосередньо працюють на містах. Таміла Владимирівна, а от, наприклад, якщо підлітки потрапляють у якусь кримінальну ситуацію, їх насильно втягують до чого дуже поганого, вони теж страждають від насильства? Це теж є вид насильства? В даному випадку, так. Да, тому що ця ситуація з Росією, коли
Всі знають, як туди потрапили наші хлопці. Тобто це об'яви, де пропонується робота за великі гроші. Люди їдуть, не розуміючи навіть, що такі гроші не можуть бути взагалі виплачені. Ну, в даному випадку є ситуація, коли хлопчина зміг вирватися, скажімо так, з цієї ситуації, повернувся додому, але його тут знайшли, почали погрожувати. І на сьогоднішній день хлопця цього ми розшукуємо. Угу. Він був вимушений сховатися, або повернутися, або сховатись. Ну, на сьогоднішній день ми не володіємо інформацією. Угу. Таміла Володимирівна, наприклад, якщо в сім'ї виникають проблеми, куди їм звертатись, до яких установ, адже, як ми бачимо, друзі, що ці ефіри, вони і взагалі інформація про те, куди звертатись, вона не буває зайвою, а навпаки корисною. Куди звертатись? Нагадайте ще раз, будь ласка. Ну, звертатись до управлінь соціального захисту населення, до департаменту соціального захисту населення в області. Також необхідно, якщо це насильство в сім'ї, необхідно звертатись в поліцію. Телефон всі знають, це 102. Також хочу сказати, це коли дійсно та ж жінка розуміє, що чоловік в даному випадку є, ну, є таке настрій на якесь насильство, бажано уйти від тих там, де ванна кімната, кухня, де є всі такі гострі предмети, тому що, ну, ви розумієте, і на сьогоднішній день є багато інформації, де людина не тільки втрачає здоров'я, а втрачає і життя. Тому необхідно звертатись в поліцію, в органи соціального захисту населення, а також до служби у справах дітей, до соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Вони є в кожному районі, в кожному місті. Тому, ну, таке прохання до людей. Якщо ви знаєте такі випадки, звертайтесь. Тому що, дійсно, коли це не пресікається з першого разу, воно є з продовження. Тобто це проблема всього суспільства, і, на жаль, долати цю проблему можна теж лише разом, так? Так, взагалі тільки. Таміла Володимирівна, і повертаючись до цієї акції «16 днів проти насильства у нашій області», ви вже перерахували заходи, які відбуваються в нашій області, і наш ефір теж один з них. Але що буде відбуватись ще? Що ви ще не перерахували? Ну, на сьогоднішній день у нас в області 22-24 проходить семінар, на якому ми оцих тренерів, які будуть працювати безпосередньо і з жертвами насильства в сім'ї, і жертвами, які постраждали від торгівлі людьми. Цей семінар ми проводимо в рамках цієї соціальної комплексної програми. Заплановано, ми проводимо його два рази в рік. От на сьогоднішній день, 22-24, проводиться цей семінар. Також це заплановано в районах і містах проведення круглих столів, де буде обговорюватися це питання на рівні міст і районів. І вся ця інформація після проведення буде надана до Департаменту соціального захисту населення і передана до Міністерства соціальної політики після узагальнення на обласному рівні. І всі ці заходи спрямовані саме на інформування населення, що такі явища, як насильство, торгівля людьми, це, на жаль, поки що існують в нашій області. На жаль, так і є. А якщо про це не говорити? Ну, якщо про це не говорити, от останнім часом тільки почали говорити про таке явище, як торгівля людьми. І вже ми бачимо цей результат, тому що люди йдуть. Навіть йдуть сусіди, які кажуть про те, що от сусідка певний час не була вдома, на сьогоднішній день отака ситуація. Тобто в даному випадку є люди, які ці факти нам вже
показують, не кожна людина може сама прийти до нас, тому тобто повинні про це, ми йти про до неї. Це треба говорити, і про це, друзі, треба знати. Тож ми сьогодні з вами хвилювались про протидії насильству в сім'ї і реалізацію сімейної політики в області. Хвилювались ми разом з заступником директора департаменту соціального захисту населення Миколаївської облдержадміністрації та Мілою Сірбульовою. Друзі, бережіть себе і не хвилюйтесь, адже часу немає. На все добре.